вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Гість студії Людмила Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг. Доброго вечора. Раді вітати вас в нашій студії. Пані Людмила, давайте спочатку поговоримо про те, чи є якісь зміни в законодавстві, які регулюють роботу центрів адміністративних послуг. А потім вже поговоримо, власне, що таке адміністративні послуги, навіщо і в такому ключі. Будь ласка. Дійсно, протягом 2015 року відбулось багато змін у законодавстві. З 2014 розпочали зміни. Так, було затверджено перелік послуг, що надаються не безпосередньо у центрах надання адміністративних послуг органами виконавчої влади центрального рівня. Відбулись зміни у режими роботи, це на початку цього року відбулося принцип роботи центрів надання адміністративних послуг. Тобто зміни проходять постійно, тому що при праці ми розуміємо, що потрібно міняти, і наш законодавець, законотворчість здійснює відповідні зміни. На чому ще хочеться зупинитися, так в цьому році центрам надано право надавати послуги з державної реєстрації, з реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Це що стосується центрів, що створені при органах місцевого самоврядування. Відбули зміни, які вступять в дію з 1 жовтня 2016 року. Це що надають право адміністраторам центрів видавати загранпаспорта за кордоном. Про це ми поговоримо. Так, це більше пізніше. Зміни відбуваються постійно, скажімо так. Ми з вами колись говорили про те, що Миколаїв був таким собі піонером в цій справі, в справі надання адміністративних послуг. І от ви говорите про те, що на законодавчому рівні відбуваються зміни. А чи є якісь ініціативи, які ви, так скажімо, знизу передаєте туди вище? І на які такі моменти ви звертаєте увагу в своїй роботі? Дійсно, ініціативи ми постійно здійснюємо, скажімо, законодавчі ініціативи, вносимо пропозиції до центральних органів щодо зміни законодавства. Не завжди нас, скажімо, беруть до уваги, але більшість все-таки дій проводиться. Так, наприклад, ми ініціювали перед законодавством... Саме Миколаїв, ми про Миколаїв кажемо, так? Ми скажемо так, не просто про Миколаїв, про Миколаївську область, скажімо. Миколаївська область стала ініціатором змін до закону про адміністративні послуги, а саме ми запропонували зміни графіку роботи центрів надання адміністративних послуг з врахування принципів роботи районних адміністрацій і нужд, скажімо так, сільського населення. Так, ви знаєте, що відповідно до закону про адміністративні послуги, який вступив в силу 7 жовтня 2012 року, був затверджений єдиний графік роботи для центрів надання адміністративних послуг, а саме до 8 вечора і в суботу. Це дійсно дуже важливо і дуже корисно для обласних центрів, для мешканців. Людина завершує свою роботу, після роботи може зайти до центру надання, отримати ту і іншу звісно, послугу. Звісно, служба працює для людей, тому це удобно. Але якщо брати сільське населення, то в принципі в 3-ю годину дня, ви знаєте, що населення прив'язано до роботи транспорту. Коли в 3 години уходить остання маршрутка, то що центр працює до 20-ї години, це нічого не змінює. Але їм дуже важливо, щоб центр розпочав працювати зранку.
тому що вони приїжджають до районного центру в 6-7 години ранку, тому ждати до 9. Можуть бути якісь такі індивідуальні. Тому то, що корисно для обласного центру, не завжди корисно для районного. Тому відбули зміни, і зараз районний центр не завжди працює до 8 години, тому що це, в принципі, для населення не дуже вигода, неудобно. А скажіть, будь ласка, вибачте, я пробила. Нічого страшного, слухаю. Скажіть, будь ласка, зараз ми багато говоримо про децентралізацію. Угу. І я так розумію, що коли утворюється громада, у неї все має бути окреме. В тому числі, напевне, ось такі центри надання адміністративних послуг. Або ні, вони залишаться в такому вигляді, як зараз працюють? В принципі, відповідно до законодавства, в зв'язку з децентралізацією, громади можуть утворювати власні центри надання адміністративних послуг, або відповідно до відповідних рішень, можуть використовувати центри районні, тобто заключати відповідні угоди і використовувати їх послуги. Якщо ми знаємо, ми всі знаємо, що при децентралізації створення громади спроможної, вона може утворюватися на основі адміністративного центру. Тобто вибирати центр, який вже існує, і, в принципі, отримувати ту інфраструктуру, яка вже працює в даному центрі. Тому використовувати, якщо громада утворюється, можуть використовувати центр адміністративних послуг, який вже створений. Але громада повинна знати, розуміти, що крім того, що вона буде використовувати центр, який створено, їй буде необхідно для сел, які доведуть селищ, міст, які вийдуть до цієї громади, створювати віддалені, дистанційні точки доступу у своїх селах, щоб мешканці не обов'язково з якоюсь такою мілкою такою послугою зверталися до району, їхали. Це мається на увазі прописка-випуск. Тобто це можна створювати на місцях. Безпосередньо старости можуть надавати дану послугу самостійно, без центру надання. Тобто це передбачено в законі? Передбачено законодавством, так. Скажіть, будь ласка, а коли створювались ось ці центри надання адміністративних послуг, чий досвід вивчали і взяли на озброєння? В принципі, центри надання адміністративних послуг є у всіх, скажімо, вони по-різному називаються, не завжди центр надання адміністративних послуг, є у всіх європейських странах. По принципу роботи працює і Німеччина, і Польща, і Греція, тобто у всіх стран є відповідний центр надання адміністративних послуг. Можна сказати, є такі ж центри, називаються вони просто по-різному. Є і у Америці, і в Англії. Тобто принцип, скажімо так, одної точки доступу до органів влади. Тобто в одному місці, як можна більше послуг, людина звертається, подає документи, а потім забирає дані документи. А принцип роботи такий самий, як і у нас зараз, так? Так. І, власне, якщо говорити про принцип роботи, то який він сьогодні? Скажімо так, центр надання адміністративних послуг, відповідно до нашого законодавства, може працювати за двома принципами. Це як структурний підрозділ, тобто приймають в ньому роботу тільки адміністратори центру, приймають документи, надають послуги, консультують, все, більше нікого там не присутні. Або як робочий орган. За таким принципом роботи Вінниця і Харківський центр надання адміністративних послуг. Це коли крім адміністраторів надають консультації, приймають в деяких випадках і суб'єкти надання адміністративних послуг. Інші. А у нас в Миколаєві? В області є і центри, які працюють як структурний підрозділ, але в основному це як робочий орган. Ви знаєте, що державна реєстрація, наприклад, просто я привожу приклад юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, здійснюється в деяких випадках
безпосередньо в момент звернення суб'єкта. Тому адміністратор як посередник в даному випадку просто удлиняє процедуру. Тому на державній реєстрації, на прийому суб'єкта знаходиться безпосередньо державний реєстратор цього питання. Скажіть, будь ласка, якщо людина не хоче звертатися, там, ну так, по старинці, пішла собі до посадовця, або це вже така, ну, іншого шляху немає, саме через центр? Іншого шляху немає. Якщо послуга надається через центр, то суб'єкт надання адміністративних послуг не має права її надавати безпосередньо. Ну, ви знаєте, в принципі, в 2013-му, так скажемо, році, коли цей центр тільки не розпочали працювати, дійсно були такі випадки, коли суб'єкти звернення, мешканці звертались безпосередньо к суб'єкту. Ну, звикли так. Якщо звикли звертатися до санстанції або до державного реєстратора за місцем знаходження суб'єкта, вони туди йшли. Ну, привикли. Зараз вже такого немає, все привикли, ну, вже привикли люди звертатися безпосередньо до центру, тому йдуть до центрів. І навіть трошки огорчаються, коли є ще такі послуги, там по паспортам, коли приходиться йти до якоїсь служби, а не до центру. А якщо говорити про перелік послуг, які надають центри, чи відрізняються вони, допустимо, в Миколаєві від того, від тих послуг, які надаються в Первомайську, наприклад? Ну, скажімо так, да, відрізняються, тому що послуги... Яким чином складається цей перелік послуг? Ну, скажімо так, голова, який утворив даний центр, вирішує сам, які послуги надаються в даному центрі. На сьогоднішнє єдине, що є у нас затверджено розпорядження 523-р від 16.05.2014 року, який зобов'язав органи виконавчої влади, центральних органів, надавати послуги, оказувати безпосередньо в центрах в незалежності. Їх на сьогоднішній час 53. Тобто це обов'язкові послуги, які надаються у центрах. Все інше вирішує голова. Так, якщо, наприклад, у місті Миколаєві цих послуг 178, то в місті Первомайську 163. Тобто... Є різниця, да, є різниця. Але ну, зараз ми проводимо роботу, проводимо ці послуги, ці, ну, види послуг до, ну, єдиного такого списку, переліку. А от у мене ще таке питання. В районах області скільки таких центрів? Один район, один центр, от, або їх може бути більше? Від чого залежить? Мабуть, ну, від кількості населення? Це залежить від протяженості, розкинутості району, від населення, кількості населення району. Але, в принципі, так, ну, виходить, що один центр, один район, один центр на сьогоднішній час. Тим не менш, є певні зміни в області, відкриваються нові центри, і, мабуть, і далі будуть відкриватися. Я пропоную подивитися відеоматеріал. Ми його знімали 23 серпня. Ми знімали, і буквально за два дні в телевізійних новинах Миколаївщини ми показали цей матеріал. Пропоную подивитися, і далі продовжимо розмову. Найперший центр надання адміністративних послуг в Миколаївській області відкрили саме в Первомайську. Основним завданням виконавчого органу є забезпечення відкритості і прозорості при вирішенні питань городян. Сьогодні ми з вами є свідками відкриття філії Центру надання адміністративних послуг. У місті Первомайську це перша філія, яка з вимогами часу передбачає розширення надання послуг саме мешканцям на виконання закону про децентралізацію, коли повноваження передаються на місця. І ми таким чином кожного разу розширюємо сферу своєї діяльності для того, щоб було зручно нашим жителям. ЦНАП Первомайської міської ради надає 163 види адміністративних послуг, скорочуючи та спрощуючи процедури отримання необхідних документів. Раніше ми звикли до черг паспортному столі, то зараз будемо планувати все таким чином,
щоб максимально для людей спростити отримання послуги і максимально короткі терміни. Зараз можна за 20 хвилин здійснити фактично місце, ну, змінити місце реєстрації. І, як ви вже замітили, значить, розподілені зони прийому мешканців і зони, які оброблюють, в яких стоять спеціалісти з обробки документів. Кількість наданих послуг ЦНАПом Первомайської міської ради з початку 2016 року складає майже 9 тисяч. В середньому це 1200 послуг на місяць. Я думаю, що це свого роду такой лидерский пример, потому что Первомайск, как ворота Николаевской области, где-то даже ворота юга Украины, показывает своим примером, что необходимо не ожидать каких-то указов сверху, а необходимо самим реализовывать те задачи, которые необходимы людям. Також для більш комфортного обслуговування заявників в будівлі філії встановили термінал самообслуговування акціонерного товариства «Ощадбанк», який має зменшити живу чергу до каси. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ну, в нашому матеріалі говорили про відкритість і прозорість. Чи дійсно такі центри дають можливість проводити всю цю роботу, обробку документів відкрито і прозоро? Ну, дійсно так. Ну, по-перше, центр – це, скажімо так, дві зони обслуговування. Це фронт-офіс, де обслуговується безпосередньо заявник, у нього приймаються документи, і фронт, бек-офіс, там, де ці документи опрацьовуються. До нього не має доступу заявник, тому він не спілкується з суб'єктом надання адміністративних послуг безпосередньо, не можуть прийти до якоїсь там змови. Все це робить безпосередньо виконавець самостійно, приймає рішення самостійно. Головна завдача в даному випадку адміністратора – це прийняти документи якісно, щоб не було відмови. Ну, Первомайськ – немале місто, але тільки зараз відкрився центр надання адміністративних послуг. З чим це пов'язано? Або це певна реструктуризація, реорганізація? Ну, скажімо, це реструктуризація, це розширення. Розширення? Розширення, так. Насамперед, по місту Первомайськ – це місто, яке першим відкрило Центр надання адміністративних послуг у 2012 році. Вони обігнали місто Вознесенськ на декілька місяців. Хоча Вознесенськ ми зараз називаємо так, вони... Да, вони також лідери в цьому лідери, питанні. Да. Ще не вступив в дію закон про адміністративні послуги, він ще навіть не розглядався в Верховній Раді, але місто Первомайськ відкрило центр перше. А на сьогоднішній час, в зв'язку з розширенням функцій та повноважень міської ради, розширенням послуг, які вони надають, ну, з передачею повноважень, з децентралізацією виникла така необхідність відкритті філії центру, що, в принципі, відбулося 23.08.2016 року. Говорили також про черги, що, ну, подібні центри, черг немає і взагалі такого поняття не буде, як черга. А які терміни відповіді для людей, я так розумію, ну, в інтерв'ю чоловік казав про те, що за 20 хвилин можна змінити місце реєстрації. Але, чи так розумію, є інші терміни, є інші питання, з якими звертаються люди? Ну, дійсно, ну, озвучили, що кількість послуг 163, тому не всі послуги надаються протягом 20 хвилин в центрі надання. Є послуги, що надаються протягом 5 робочих днів, є і 32, що це залежить від сесії, міської сесії. Вона може займати і 2-3 місяці, в зависимості від засідання сесії до розгляду. Тобто питання різні. Але більшість питань, що, якщо це не залежить від рішення сесії, стараються, відповідно до закону, термін не должен перевищувати 30 днів. Відповідно, як правило, вкладаються? Вкладаються. Більшість послуг зменшились. Терміни надання деякі до 5 днів, деякі 10 днів.
є, ну, 30 днів – це велика послуга, яка потребує колегіального розгляду, але, да, дійсно 30 днів розглядається. Як часто в центрах доводиться відмовляти в якихось послугах? І що може стати причиною для того, щоб людині відмовили? Ну, в принципі, це є тільки одне – неякісні подані документи. Тобто, або неповний пакет, ну, це вже, скажімо так, недопрацювання адміністратора, тому що при прийомі документів він должен перевірити повність пакету, або некоректність, неправдивість в самих документах, які потім виконавець виявляє. Там неправильно вказано місце проживання, неправильно вказана якась там інформація, некоректно вказана. А чи є сайт, де можна дізнатися про перелік послуг і про перелік необхідних документів, які треба подавати? Або людині все ж таки бажано прийти до центру і Ні, не обов'язково. В принципі, у всіх наших центрах 24 створені веб-сторінки в інтернеті. Можна знайти перечень видів перелік послуг, що надаються в центрі, заяви, образці заяв, як заповнювати, і переліки документів, які необхідно подати для отримання тієї чи іншої послуги. Ну, якщо люди різні, тому деякі достатньо подивитися в інтернеті, а комусь потрібно роз'яснення отримати від людини. Тому... А в електронному вигляді можна подавати документи? Або У нас в законодавстві не передбачено сьогодні подача документів в електронному вигляді. Так, дійсно, можна направити документи до розгляду, щоб розглянули, сказали, що ж там щось треба поправити. Можна записатися на прийом з документами, але в більшість випадках документи потрібно приносити оригінал з печатками, з підписами. Ну, це поки так, є таке право. Ну, хоча, ну, навіть до державної реєстрації речових прав державний реєстратор не вносить зміни до реєстру, документи до реєстру він повинен сканувати, вносити оригінали документів, тому необхідно, на жаль, приходити. Записатися можна. Але документи потрібні. Потрібно, на жаль, так. Повертаючись до відеоматеріалу, який ми подивилися, там говорили про термінал самообслуговування. Що це таке і що за допомогою цього терміналу можна зробити в центрі? Ну, на сьогоднішній день то, що установив Ощадбанк, це термінал самообслуговування, це оплата. Здійснення оплати за адміністративні послуги. Більшість адміністративних послуг платні. Тому потрібно оплатити для того, щоб дану послугу... Чи дорого це? По-різному, скажімо так. Є послуги, в залежності від послуги. Якщо державна реєстрація – це 1238, реєстрація місця проживання, то, наприклад, реєстрація речових прав, а ще й термінова – це до 5000 гривень. Тому послуги різні. Добре. Ми на початку програми анонсували... певним чином ви торкнулися цього питання. Видача паспортів громадян України та закордонних паспортів тепер або незабаром лягатиме на плечі саме державних реєстраторів. Це можливо. З 1 жовтня 2016 вступає в дію новий закон, який надає можливість адміністраторів центрів надання адміністративних послуг оказувати дану послугу, видача IT-паспортів, це у нас буде всім видаватися. Модні паспорти, так. І видавати загранпаспорти, закордонні паспорти. Єдине, що на сьогоднішній час необхідно для цього, це придбання обладнання відповідного. Це дуже на чиї плечі це лягає? На ваші або держава якимось чином допомагає? Ні, це все лягає на плечі місцевого самоврядування і районних державних адміністрацій на сьогоднішній час. Але передається і плата за надання даних послуг, також передається на місцевих бюджетів. Ну, наприклад, місто Первомайськ в зв'язку з відкриттям центрів вже придбало необхідне обладнання, але вони ще тільки не підключаються. Так що в найближчі
найближчий час ми ще приїдемо з вами на початку видачі загранпаспортів, закордонних паспортів та IT-паспортів. І коли планується почати цю роботу? Ну, з 1 жовтня вступає в дію закон. І, ну, з 1 січня 2017-го вже можна вже забрати маєте право. Да. Ну, от чекаємо у нас в лідерах місто Вознесенськ, Первомайськ і місто Южноукраїнськ. Хто із них перший буде? Ну, хто буде першим, подивимось. На цьому будемо ставити крапку. Дякую за відповіді, за таку ґрунтовну розмову. Коли почнуться... Обов'язково зустрінемо ще, поговоримо цю тему також. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. На все добре. До побачення.